de tanıma yüksek dağlarına korgende güzel bağlarına korgende Karadeniz'ine korgende ağla kaldım ağla kaldım yüksek dağlarına korgende güzel bağlarına korgende Karadeniz'ine korgende ağla kaldım ağla kaldım yüksek yüksek dağlarına kız yaşlıyım bağlarına salkın salkın suları aman yüksek yüksek dağlarına kız yaşlıyım bağlarına salkın salkın suları aman hasret oldum vetanıma hasret kaldım aman hasret oldum vetanıma hasret kaldım aman çok günler öter birçok yıllar geçip gider gene kaytarım ben yurduma gene kaytarmaz barıma ile taparım ben dostlarımla vetanımda gene kaytarım ben yurduma gene kaytarmaz barıma ile taparım ben dostlarımla vetanımda yüksek yüksek dağlarına kız yaşlıyım bağlarına salkın salkın suları aman yüksek yüksek dağlarına kız yaşlıyım bağlarına salkın salkın suları aman hasret oldum vetanıma hasret kaldım aman hasret oldum vetanıma hasret kaldım aman. Дуже активні в Криму, ми були активні на Україні у нас, в Києві, на Майдані були.
І тут така можливість потролити трошечки потролити Російську Федерацію. І тому я розповів дружині, що є така можливість нам спробувати в бізнесі в іншому, бо я працював як журналіст, а моя дружина в мас-медіа. А моя дружина є художницею, і дружина мене підтримала, дуже спирає во всьому. І дякую, що вона мені повірила в мене. І тяжко, очевидно, звичайно. Тяжко, але для нас це новий бізнес, і ми віримо. Віримо, що Україна поставить кінець імперії російської. І віримо, що Росія розвалиться на малі кусочки, кавалки, і кожен народ, який там живе в вольності, то буде вольним нарешті. Для того ми там стоїмо. Ми не маємо дуже грошей, щоб ви не мислили, що ми там мільйонери. Ні. Для нас це акція. Для нас це акція того, що у нас відібрати нашу отчизну, що ми не можемо жити там, куди мріяли повернутися наші батьки. І на щастя, четвертий рік ми вже там і будемо стояти, допоки Россия, Украина не победит Россию, потому что больше никто этого не сделает. Мене звати Ірина Сидоренкова, я за фахом художниця. Але це трохи так в минулому, бо зараз я на кухні. Немає на кухні ніяк. Як почалась війна, то просто не могу вийти на жаль. Ну і я дружина Анастасії Таметова, перепрошую, Сулейманова. Підтримую його по життю, бо доля наших батьків, дідушек, бабушек, на жаль, така трагічна. І, на жаль, ми теж вимушені були залишити свій дім, переїхати на початок до Києва в 2014 році. Ну, а зараз ми тут. У 2019 році приїхали ми до Варшави. Наш син тут був, навчався тут, тому що ми теж навчалися в Варшаві. На жаль, наші батьки були депортовані, а наші батьки наших батьків, бабушки, дідушки, бабці, дядьки, то вони теж були репресовані і у Львові, і у мене теж. І тому наші, каждой родине крымско-татарской, наверное, подобная судьба, на жаль. Ну і зараз мій син теж, котрий народився вже в Сімферополі, в Криму, і був кримським татаром, котрий народився не в депортації, не в ссылки, а на своїй отчизні, на батьківщині. На жаль, теж розділив нашу долю. У мене є технічне зауваження. А скажіть, чути, що говорить, чи треба трошки ближче мікрофон? Тоді я не буду поправляти. Чудово. Тоді таке маленьке, можливо, який ваш, напевно, найяскравіший спогад з Узбекистану, тому що ви обоє там виросли, і що таке, можливо, хороше, а можливо і не дуже найбільше пам'ятається? З Узбекистану. Може, це дитинство, і тому в дитинстві все виглядає якось так яскравіше, позитивно. Я скажу правду, що я завжди відчував себе в Узбекистані як турист. Дуже яскрава
країна з дуже багатою культурою, дуже приємними людьми, дуже теплими, дуже гарними. І мій тато завжди казав, що наша батьківщина то не тут, наша батьківщина то Крим. І коли ми приїхали на Крим, я зразу зрозумів, що це моя земля, це мій дім. Я ніколи не чув себе в Узбекистані так, як почув себе в Криму. Тому, що я пам'ятаю з Узбекистану, то не такі яскраві споминання, як з Криму, напевно. Тоді, які були ваші, не знаю, перші емоції, коли ви вперше побачили Крим і ступили на кримську землю? Чому? Правду. Скажу правду, розчарування. Скажу чому. Я приїхав в Крим, заїхали ми з автівкою, і коли їхали, я бачив в окно, що розруха, класні бочки з вином і дуже п'яних людей. Які це ріки? 95. 90-95. Я перший раз приїхав в 90-му році. І я пам'ятаю, що був страшно розчарований. І пам'ятаю, коли ми приїхали на дім, в котрому народився мій тато, і тато попросив того чоловіка, який мішкав там в цьому домі, вже прошу показати домівку, в якій я народився, щоб мій син побачив дім. Я пам'ятаю, як він зреагував дуже агресивно. Він підійшов до своєї такого пса дуже, схватив його за нашийник, казав, що уходите отсюда, я сейчас собаку на вас натравлю. Казав, що це мій дом. Мій тато казав, що спокійно, я тільки хотів показати сину. Я так пам'ятаю, що він дуже агресивно поводився. І то було дуже такі перші такі негативні асоціації з Кримом, з тим, як нас там зустріли. Ну, були теж дуже яскраві, дуже файні моменти теж, але це було вже пізніше. У мене це було так. Тато завжди, бо ми в Ташкенті мешкали на 7-му поверхі. І з рослин у мене було тільки такі 2-3 такі рослинки в домічках. І коли тато купив в пригороді Сімферополя дом, бо коли він шукав дом, то ціна була така, що він говорить, ну, краще я поїду попрацюю ще рік, щоб купити не таку, перепрошую, халупу, а точно краще. До речі, він теж художник. Ну і працював цілий рік, приїхав, трохи там ще заробив, приїхав. Але цих грошей вже не вистачало навіть на таку халупу. І він десь так полроку жив просто в машині, тому що цілий час шукав дом. Ну і нарешті знайшов там десь під Сімферополем, дав залог, вивез 4 самосвала мусора с его подвір'я. Ну и хозяин приходит рано и говорит: ты знаешь, мне вчера предложили на 1000 больше, так что до свидания. Ну и тато опять шукал себе, вернее не себе, нам дом. Нарешті знайшов такий малюткий переселенческий домик под Симферополем. И по телефону мне говорит: там 20 соток земли.
Ну а мы тогда, я навчалась в художественном училище, и у нас была практика в ботаническом саду. Ну і я питаю у пана цього ботанічного саду, а скільки це 20 соток? Ну, він мені показує там теплицю, 20 соток. Це так було багато, я стільки там рослин могла посадити. Ну і коли, а я питаю папа, а як далеко це від міста? А, тільки 15 минут. Ну добре, але він мені сказав, що 15 минут на машині. А автобус в то село ездило 2 рази в день. Ну і став вопрос, як мені навчатися, бо я тоді навчалася в художественному училищі на 2-му курсі. І щоб встигнути на учебу, я вставала у 5 рано, приїжджала, а останній автобус був в пол до 4. Ну и, конечно же, я не успевала ни на вечерний рисунок. И первое такое мое враження от дома было, як це можна купатися тільки в суботу або неділю. Общественний бар. Да. Я пам'ятаю, наш сусід, ми відразу теж почали сміття вивозити і прикрашати дом, ремонт робити. Наш сусід москаль, звичайно. Такий звичайний homo советикус от москаля каже, а я понял, крымские татары такие же хохлы, только мусульмане. Все так додому тащить. Дядь Коля такий москаль, він дуже пишався, що він, маючи другого тата молдавана, а маму українку, вважав, що він русский. Для мене так дуже дивувало. Я завжди його дразнив, що казав, що дядь Коля, дядь Леонтій, наскільки пам'ятаю, був молдаваном, а тетя Таня була українка. Як же ви можете бути русским? Він каже, зато мой внук на 75%, я казав, вже русский. Для мене так з тих часов русські такі, нація таких людей, манкуртів, залишили свої коріння. І це країна. І нас дуже-дуже хотіли, я дуже це добре пам'ятаю. Але згодом мені з часом вони змушені були прийняти нас і окупація, на жаль. Власне, вже самі до цього перейшли. А яким був для вас кінець 14 рік, і чи були, не знаю, якісь такі ознаки того, що через пару місяців Росія привезе своїх зелених чоловічків? І що ми, я знаю, що ми робили багато цікавого, але, можливо, тут в залі не всі знають, що ми всі час робили. 14 році я був на Майдані, коли все почалось на Кримі. Я поїхав наступного дня в Крим і побачив, що там всіх вже посадили. А треба було якось організовуватися, тому що є люди, які не погодилися з окупацією. І ми виступили з моїм колегою, дуже файним хлопцем на ім'я Ісмаїл. Ми там організовували мітинги і демонстрації. І на нас почали русські казаки ряжені і поліціянці охотяться. І коли побачили портрет мой, журналісти португальські, прислали мені ті фотографії і сказали, що на себя тут паспорт дали. Я еще пытался какое-то время там оставаться и отрывал контакт с ребятами, которые там организовывали все этот супротив оккупации. Ну, за 2 тижні по 16-му
марта я виїхав, тому що було вже небезпечно. Тому що вже захватили всіх активних і вже полювали на мене. Я виїхав через неділю з Криму. Дружина раніше поїхала, бо з сином, Анна теж застряла в самоліті, коли їхала з Турції до Сімферополя. Потім приземлився, я кажу, їдьте до Києва, тому що там буде небезпечніше. А мій тато і мама Ельміри, моєї дружини, казали, що ми вже старі, якщо захочуть нас вивезти звідси, тільки ногами допереду. І вони залишилися. А я на той момент працювала в університеті як викладач. І у нас була така подорож до Турції, которую организовала диаспора крымско-татарская в Стамбуле. И мы за 2 дня до 25 февраля вылетели в Стамбул, то должны были быть там где-то 5 дней. Ну, такая экскурсия культурная. Але вже через 3 дні студентам стали від близьких приходити смс-ки, що на окраїні Сімферополя з'явилася воєнна техніка, схожа на БТРи. Ну і, звісно, вже ніякого задоволення від тієї подорожі не було. І коли вже скінчились ці 5 днів, ми повинні були вилетіти до Сімферополя, але аеропорт не приймав самоліти, бо був вже захоплений тими зеленими чоловічками. Ну і розроблявся такий план, в який спосіб ми могли б повернутися додому. Або через Одесу, але всі путі теж вже були відрізані. Або прийшов до нас представитель діаспори і казав, що не переймайтеся, ми вас розберемо по домівках, на вулиці не залишитесь і все буде гаразд. Але після цих слів у студентів у більшості случилась істерика. Ну, десь так 2 дні нас потримали біля аеропорту в якомусь там маленькому такому отелі. Отримали дозвіл на виліт. І коли ми приземлились в аеропорту, то там оприч нашого самоліту не було жодного самоліта. Не було жодного працівника на летниску. И у нас навіть не смотрели ані паспорт, ані речі. І так просто випустили і казали, щоб ми швидше йшли додому. Але для мене це була не така політично активна, так, бо я більше малювати, виставки і так далі. Щось таке приємне для душі. І коли я побачила тих зелених чоловічків, у яких навіть очей не було видно, я почти так то сприймала несерйозно. Я думала, що добре, там 2-3 дні і все буде гаразд. Эрнест нас зустрел в аэропорту, и первые его слова были: в одну руку берешь документы, в другую сына и едешь в Киев. Но я працювала і йому сказала, що я не можу так зробити, бо я працюю. Але він наполягав, щоб ми виїхали на наступний день. Ну и так мы оказались в Киеве с сыном.
Я пам'ятаю дуже людей, було дуже молодих хлопців, дівчинок. Их родители были пророссийскими, они сами уже были украинцы. И они выходили на демонстрации, на митинги, и они рисковали дуже. Я дуже боялся за них, и я пам'ятаю, як эти бешеные бабки, которые приехали из Краснодарского края, они были такие купленные сразу. Не наши, не крымские бабки точно. И они были очень агрессивные, и они били всех. Нападали, провоковали, провоцировали. Это было, с одной стороны, обидно, с другой стороны, страшно. Страшно за тех людей, на кого они нападались. И сегодня трошечки, наверное, інша дата, День пам'яті. На жаль, наша історія повторюється, і поки існує Росія, ми повинні зробити все, щоб вона нас пам'ятала. Це моє переконання, я до цього працюю і вірю, що Україна поставить кінець. To nigdy nie zaprzestanie, dopóki będzie istniał reżim rosyjski. Dopóki będzie istniała Rosja w jej składzie, która kolonizuje narody, która nie pozwala narodom być wolnymi i niepodległymi. Tak samo jak krymscy Tatarzy, tak samo i Czeczeni, Inguszy, Bałkarcy, Karaczaевцы, tak samo Położcy, Niemcy i wielu innych narodów. Kalmyki przecież nie są ani chrześcijanami, ani są muzułmanami. To są buddyści, którzy mieszkają na północnym Kaukazie. To jest taka, jakby to powiedzieć w języku, brak mi słów, to jest taka ciekawostka północnego Kaukazu. Oni są przybyszy, ale mieszkają tam kilkaset lat i oni są nasi. To są nasi północni sąsiedzi północnego Kaukazu, ale ich też wysiedlono. Kto ich wysiedlił? Ruscy ich wysiedlili, Rosja. Dlatego dzisiaj musimy głośno mówić, że dopóki istnieje tak zwany ruski mir, nie rosyjski mir, a ruski, bo oni przecież podkreślają swoją narodowość etniczą, dopóki istnieje ruski mir, będzie istniał genocyd, ludobójstwo Ukrainy, krymskich Tatarów, Czeczenów, Inguszów, i wszystkich innych narodów, Buryatów, którzy dzisiaj prześladują, Jakutów dzisiaj prześladują, wysyłają ich, zmuszają walczyć w imię ruskiego miru. Przecież wojna w Ukrainie przez kogo została rozpoczęta? Przez Rosję? Przez Rosjan? Nie przez Rosjan, konkretnie przez ruskich. Ukraińców obwiniają dzisiaj o to, że oni nie chcą być kim? Rosjanami? Nie. Ich obwiniają o to, że oni nie chcą być ruskimi, że oni nie chcą mówić w języku rosyjskim, że oni chcą być Ukraińcami. Ich nie obwiniają o to, że oni nie chcą być krymskimi Tatarzami, czy tam Czeczenami, Buryatami. Ich obwiniają o to, że oni nie chcą być ruskimi. Dlatego musimy pamiętać, że zło siedzi w tak zwanej ideologii ruskiego miru, który jest równy nazizmowi oraz faszyzmowi. Wyrażamy solidarność z narodem krymskiego, z Tatarami z Krymu i niech żyje wolny każdy człowiek, który do tego dąży. Dziękuję bardzo.